150 тисяч харків'ян досі без даху над головою, більше 5 тисяч пошкоджених житлових будинків, школи, дитячі садочки та медустанови. Все це доведеться відбудовувати. 200 житлових будинків Харків зміг відновити ще у 2022 році. Робота ведеться і в цьому 2023. До кінця року будуть завершені відновлювальні роботи ще у 56 багатоповерхівках. Щоправда, робота з реновації відбувається не так швидко, як би то хотілося тим людям, які втратили все через російських агресорів. Найбільше зруйнованих будинків по всій країні в місті Харкові. І це правда, ну, катастрофа, якщо навіть порівнювати з іншими регіонами. Що стосується по інтенсивності, з тих темпів, які ми бачимо, знову ж таки, не тому, що когось хвалити, насправді в Харкові найбільше зараз відновлюється саме капітальних будинків. Є проблема перша, це яка стосується того, що всі ці об'єкти мають бути відстежені, проведені всі обстеження комісійні місцевим органам самоврядування, внесені в відповідні бази, таким чином, щоб ми могли зрозуміти хоча б, який обсяг робіт там треба робити. Якщо це стосується поточних ремонтів, це на стороні місцевих органів самоврядування, якщо це капітальний ремонт або реконструкція, це може робити і агентство, і військові адміністрації. Ті об'єкти, які в нашому зараз віданні, ті, які ми робимо, вони вже по них заключені договори. Я знаю, що дуже багато робить сама адміністрація харківська, вона достатньо спроможна, мабуть, найбільш спроможна з усієї країни саме по відновленню своїх об'єктів. Але не лише нестача фінансування гальмує темпи відбудови розбомблених рашистами будинків, а й різного роду процедури. Від обстеження до оформлення документів. Якраз про те, що потрібно для того, аби пришвидшити таку роботу, і які ще. Проблемні питання виникають у будівельників під час робіт з відбудови, і йшлося на зустрічі з представниками агентства відновлення в Харкові. Є історії, коли саме через отримання дозволів, через проєктні роботи уповільнюється цей процес. Ми зараз розробляємо свій підхід, і міністерство разом з агентством наробляємо експериментальний підхід до того, щоб ті моменти, які можна робити паралельно, наприклад, технічне обстеження, дефектні акти, проєктування, частинами проєктування, здача в експлуатацію, отримання дозволів, містобудівних умов. Оці речі можна робити в якихось моментах паралельно, і це значно пришвидшує роботу. Я сподіваюся, що найближчим часом ця постанова буде передана на уряд, і ця робота буде пришвидшена в першу чергу для замовників, яким є не тільки агентство і місцеві органи самоврядування, і адміністрації, а й в другу чергу і для проєктувальників і будівельних компаній, які не будуть вже заручниками цієї процедури, тому що вона була ця процедура, яка задіє зараз, вона розроблялась для нормального часу. Що стосується кількості об'єктів, що будуть відновлені в Харкові, скільки держава планує скерувати коштів на відбудову житлових будинків у профільному агентстві, поки не озвучують. Наголошують, це дуже складне питання. В країні війна, грошей недостатньо. Всі адміністрації, не тільки харківська, стикаються такою проблематикою вперше. У вас найбільша кількість зруйнованих об'єктів. Зробити комісійне обстеження, зробити технічне обстеження, зробити дефектні акти, проєктно-кошторисну документацію – це вимагає часу і ресурсів. Я знаю, що ваша адміністрація дуже багато робить в цьому напрямку. Якщо ви мене спитаєте конкретну цифру, скільки вони зроблять, я думаю, що краще до них звернутися, буде некоректно з моєї точки зору коментувати. Але я не бачу зараз такого, що знаєте, що вони гальмують щось. Навпаки, я б сказав, що харківська адміністрація дуже багато робить саме по відновленню цих будинків. В наступному році більшість грошей на капітальне будівництво, ви знаєте, були скасовані, відправлені на оборонні запити, на оборонні гроші. Зараз і наше міністерство відновлення, і уряд, і Міністерство фінансів, і Міністерство закордонних справ, і вся команда робить все, щоб залучити міжнародні кошти на ці об'єкти відновлення. Скільки їх буде, ніхто вам зараз не скаже. Буде б неправильно і, з мого боку, некоректно називати якісь цифри. Але те, що ми розуміємо цю проблему, те, що нею займаються, це точно 100%. Принаймні, ще раз кажу, ті гроші, які були виділені в цьому році, вони залишаються на тих об'єктах, які будуть дороблені і добудовані наступного року. Згідно інформації муніципалітету, наступного 2024 року у Харкові планують відновити 167 будинків, що були пошкоджені внаслідок обстрілів. По всім об'єктам є належна проєктно-кошторисна документація. Леся Куплюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.